Про підсумки Мюнхенської конференції далі ми поговоримо докладніше. З нами на зв'язку Ігор Жовкова, заступник керівника Офісу президента України. Пане Ігорю, добрий вечір. Добрий вечір. Щойно ми бачили коментар самого президента України щодо підсумків його візитів, безпекових угод і Мюнхенської конференції. Але він був доволі короткий, тож пропоную трохи докладніше поговорити про все це. Судячи з усього, виступ самого президента в Мюнхені зустріли схвально, це показала реакція залу, власне. І Володимир Зеленський там говорив багато про що? Про глобальну безпеку, про посилення ППО і про українських біженців. Які тези найбільше відгукнулися учасникам конференції, на вашу думку? Що найбільше обговорювали, наприклад, у кулуарах? Ну, ви знаєте, дійсно, напевно, найбільше людей зібралося саме на виступ президента України. Це було з самого ранку, в суботу, в основний день Мюнхенської конференції. Перед президентом України виступав канцлер Шольц, власне, як господар конференції. Зараз після нього виступав президент України в головному залі Мюнхена. Я мав змогу спостерігати безпосередню реакцію і в залі. На виступ президента зійшлося і навіть деякі лідери держав і міжнародних організацій, бачив генерального секретаря НАТО пана Столтенберга, бачив прем'єр-міністра Естонії Каю Калас, бачив колишню спікерку пані Пелозі. Ну, які тези зайшли і те, що обговорювалось потім весь день в Мюнхені, ну, наприклад, безумовно тезою основною цього виступу цього дня стала: не питайте, коли Україна переможе, запитайте себе, чому Путін, власне, все ще може вести цю агресивну війну. Дуже рефреном це звучало, особливо на після попереднього дня, коли стала основною топ-новиною Мюнхена, в тому числі смерть, або, вірніше, вбивство пана Навального, і президент України левого частку виступу цьому також присвятив. Але дійсно, це був запитання до тих лідерів, до тих представників держав, які були на конференції, чому дійсно все ще є можливим, що Путін цю веде агресивну війну. І пан президент декілька разів звертався. Були такі, знаєте, рефрени і щодо відсутності достатньої кількості боєприпасів і далекобійної зброї. І дуже гарно прозвучала думка про те, що не думайте, що ви можете щось зробити для перемоги. Думаєте, що ви маєте зробити все для перемоги України, адже поразка України увінчається також подальшим наступом агресії. Дуже гарно прозвучала теза президента про два береги Євроатлантики. І раніше казав пан президент, якщо Штати задавали лідерство, то зараз Європа задає лідерство, і Штати мають також проявити своє лідерство. І це все потім знайшло обговорення і серед учасників під час наступних панелей Мюнхена, і на двосторонніх зустрічах президента України з лідерами. Всі відзначали його потужний виступ і те, що дійсно це те, що сьогодні доводиться чути лідерам і доводиться замислюватись, чому, власне, досі ця агресія ще триває і відсутня достатня допомога. Ну, окрім виступу, як ви вже згадали, президент мав справді багато двосторонніх зустрічей. І, власне, одна з них – це з віце-президенткою США Камалою Гарріс. І потім ще й з делегацією Палати представників. І пізніше ще й він говорив з телефоном і з президентом Байденом. Розкажіть, які результати цих розмов з американською стороною? Чи є надія, що Конгрес нарешті ухвалить законопроект про допомогу Україні? Ну, дивіться, ці три американські зустрічі дійсно були важливі. З пані віцепрезиденткою говорили про те, яким чином Білий Дім повинен відіграти ще більш активну роль в отриманні фінансування, яке необхідне Україні. В зустрічі, на зустрічі з сенаторами президент України подякував сенаторам, які прийняли це мужнє, справедливе, моральне, як він назвав це, рішення про допомогу Україні. Були сенатори, які безпосередньо декілька разів бували в Києві, вони чули аргументи президента України, потім доносили їх під час голосування в Сенаті. Ну і дуже важливою, предметною, вагомою була зустріч з Палатою представників, з конгресменами. Там була і вже згадувана Ненсі Пелозі, там був лідер демократичної меншості в Палаті представників, там були республіканці. Ви знаєте, дуже цікаво було почути республіканців, представників окремих штатів, деякі з них, не буду називати прізвища, говорили про те, що в нас, наприклад, велика українська ком'юніті в наших, в тому чи іншому штаті, і вони запитують нас, чому досі це відбувається в Україні, як допомогти Україні, які аргументи, пане президенте, ви можете привести для наших виборців. Пан президент відповідав про те, що, ви знаєте,
Аргументи дуже прості. Чому досі вмирають українські діти? Чому досі українські діти незаконно переміщаються країною-агресором з України на територію Росії або на окуповані території? Їхнє місце перебування невідоме. Скажіть вашим виборцям, що немає відповіді для дітей, для українського народу на питання, якщо ви не допоможете нам отримати це фінансування. Мені здається, що представники палати чекали такої, знаєте, більш агресивної позиції. Насправді це була позиція донести аргументів, простих людських аргументів, що якщо таке фінансування, не дай Боже, буде відсутнім або буде довший час затримуватися, це означатиме дійсно, що агресор полегшить собі свою роботу. Я думаю, що представники Конгресу, вони почули це все. Жодного, ще раз підкреслюю, жодного слова про те, що не потрібно таке фінансування, або його потрібно зменшити, або його потрібно відтермінувати, не було чутно від представників Республіканської партії, безумовно, Демократичної партії. Знаходили спільну думку, яким чином це фінансування пришвидшити. І почули доволі оптимістичну позицію Палати представників. Тоді трохи ще про зустрічі з європейськими лідерами, які теж було багато на Мюнхенській конференції. Які з них ви б назвали, можливо, найбільш результативними? Да, всі були результативні. Дуже хороша була, наприклад, зустріч з пані прем'єр-міністром Данії. Вона вкотре сказала про те, що Європа має бути ще більш активною у наданні зброї Україні. Навела приклад своєї країни, яка віддала вже більшу частину, якщо не всю частину своєї артилерії. Сказала про те, що потрібно такі поставки нарощувати. Сказала про необхідність укладення якомога швидше документу про гарантії безпеки між Україною і Данією. Говорили про певні поставки озброєння, про які, на жаль, не можу зараз сказати в ефірі. Дуже хороша і, безумовно, про літаки. Ви пам'ятаєте, що Данія одна з найактивніших членів коаліції винищувачів для України. Так само предметно цим питанням була присвячена зустріч з прем'єр-міністром Нідерландів паном Рюте. Незважаючи на те, що вже формується новий уряд Нідерландів, пан Рюте залишається виконуючим обов'язки прем'єр-міністра Нідерландів. І він говорив також про літаки. Нідерланди – це другий потужний гравець цієї коаліції літаків. Говорили про інші види озброєння, про ППО. Тобто дуже предметно лідери Європейського Союзу зараз цікавляться цією ситуацію, розуміючи, звичайно, рефреном проводила думка про те, що відсутні поки що фінансування з боку штатів, що має зробити Європа, що має зробити Європейський Союз для того, щоб пришвидшити вступ України до Європейського Союзу. Звичайно, рефреном звучала тема і НАТО, майбутнього саміту в Вашингтоні. Ми з представниками країн-членів НАТО маємо всі права обговорити про те, яким чином, яким має стати рішення майбутнього Вашингтонського саміту. Дуже важливі зустрічі і з іншими були лідерами, але дійсно Європа на сьогодні має відчути, що вона несе відповідальність за безпеку України не меншу зараз, а може навіть більшу, ніж Сполучені Штати Америки. Пане Ігорю, ми також бачили у списку цих двосторонніх зустрічей такі цікаві країни, як Бангладеш і Гватемала. Це азійська і центральноамериканська країни, нагадаю нашим глядачам. Про що йшлося на цих зустрічах? Яка позиція цих країн щодо українсько-російської війни? Тут звучали, безумовно, інші трошки питання. Прем'єр-міністерка Бангладеш, вона предметно мала розмову з паном президентом про формулу миру. Дійсно, Бангладеш – це ця країна, якій треба пояснювати, дуже детально пояснювати, що таке формула миру президента Зеленського, для чого вона потрібна, яким чином Бангладеш, як і інші країни глобального півдня, мають долучатися до реалізації цієї формули миру, яким чином дати розуміти таким країнам, що війна не може бути просто припинена шляхом замороження конфлікту або прийняття, ви знаєте, певних російських умов, які висуваються. На жаль, ці країни ще живуть в російському наративі або в більшості своїй живуть на російському наративі. І президент України досить багато часу присвятив, власне, поясненню керівниці цієї країни українського розуміння формули миру. Ви знаєте, наприкінці відповіді, наприкінці зустрічі здалося, що пані прем'єр-міністр багато з цих відповідей
усвідомила, почула і зробила відповідні висновки. Президент Гватемали – це новообраний президент. Ви знаєте, що Гватемала традиційно підтримує Україну, голосує за всі резолюції Генасамблеї ООН, в тому числі резолюції по формулі миру, є членом кор-груп з трибуналу і безумовно виступає на боці України. Але пан президент, він щойно новообраний, йому було також цікаво почути бачення президентом України формули миру, бачення ролі Бангладеш. Говорили, наприклад, про роль Гватемали, говорили про роль Гватемали у зерновій ініціативі України, про створення відповідного хабу на території Гватемали. Говорили про те, яким чином Гватемала може допомогти, наприклад, в гуманітарному розмінуванні. Тобто тут також, будучи віддаленою Україною, будучи країною Латинської Америки, Карибського басейну, президент Гватемали сказав про те, що є чітке розуміння того, що його країна буде підтримувати зусилля України щодо того, як подолати російську агресію, як принести мир на територію України. І його країна, Гватемала, також має відігравати свою відповідну роль, будучи представником регіону Латинської Америки. Ну і ще не можу оминути тему безпекових договорів, які були підписані під час візиту президента до Німеччини та Франції. Розкажіть, будь ласка, трохи про ці договори, що вони передбачають. У нас трохи і президент цю тему розкрив перед нашою розмовою. І він сказав, що вони там відрізняються, ці договори між Німеччиною і Францією, які підписані. У чому ця різниця і в чому полягають вони? Так, є певні нюанси, хоча це дійсно дві країни Європейського Союзу, які стали гарантами безпеки для України. Відповідні цифри відрізняються. Німеччина задекларувала 7,1 мільярда євро підтримки України в нинішньому році. Франція задекларувала 3 мільярди євро. Безумовно, сильнішою є позиція Франції щодо підтримки позиції євроатлантичної інтеграції України. Там чітко заявлено про підтримку вступу України до НАТО, хоча і в німецькій угоді сказано про те, що Німеччина підтримує аспірації України до членства. А загалом, в принципі, однакові блоки щодо, і це дуже важливо, механізму реагування у випадку, якщо Росія буде намагатися відновити свою агресію проти України або інтенсифікувати свою агресію. Обидві країни задекларували, що протягом 24 годин кожна з цих країн проведе відповідні переговори, консультації з Україною про те, які ще види озброєння потрібно буде надати Україні, які ще види санкцій, які ще види економічної допомоги. До речі, блок санкцій особливо сильно прописаний у обидвох цих угодах. Вони є членами Європейського Союзу, вони є локомотивами Європейського Союзу, і вони чітко говорять про те, що санкції – це також частина гарантії безпеки. Дуже сильно прописаний механізм щодо російських заморожених активів. Вони не лише мають бути заморожені, а вже сьогодні мають почати працювати. Згадано про відповідний механізм використання цих активів вже сьогодні на допомогу України, на відбудову економіки України. В німецькій угоді чітко згадано про те, що Німеччина інвестує в співробітництво у сфері оборонно-промислового комплексу. Тобто не лише буде постачання німецької зброї, а й німецькі інвестиції дуже сильно будуть починати вже зараз надходити в оборонно-промисловий комплекс України. Ви знаєте, що вже сьогодні німецькі компанії працюють з українськими компаніями над цим питанням. Ну і безумовно дуже важливо, що питання відповідальності Росії, питання трибуналу також знайшло місце в цих двох угодах. Німецькі гроші на оборону України вже працюють. Під час візиту пан канцлер оголосив про пакет 1,1 мільярда євро. Це вже з тих 7,1, які прописані в угоді. Французький президент також оголосив про низку додаткових озброєнь, які будуть постачатися Україні вже завтрашнього дня. Тобто французькі гроші працюють також. Загалом дві дуже потужні угоди. І вони, я впевнений, покажуть приклад іншим державам Європейського Союзу, які прагнуть, вже виявили прагнення, вже проводять переговори про те, щоб укласти відповідні гарантії з Україною. Пане Ігорі, дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю, це був Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента України.